Суддю господарського суду Сумської області Олександра Коваленка відсторонили від посади Вищої ради правосуддя. Рішення прийняли через те, що 26 липня до ради надійшло клопотання заступника генпрокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького про тимчасове відсторонення судді від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням його до кримінальної відповідальності. Про це розповіла керівниця прес-центру судової влади Оксана Лисенко. Прокуратура підозрює суддю у здійсненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме прохання від особи, яка займає відповідальне становище, надати неправомірну вигоду в особливо великому розмірі, оскільки справу вже було передано до суду і за даними прокуратури було призначено до розгляду судове засідання. Саме тому Вища рада правосуддя прийняла рішення відсторонити вказаного суддю від здійснення правосуддя до завершення розгляду цієї кримінальної справи. Відстороненим від роботи Олександр Коваленко залишатиметься до набрання законної сили вироком суду або закриття кримінального провадження стосовно нього. Нагадаю, екс-голову господарського суду Олександра Коваленка в листопаді 2017 року викрили на отримання неправомірної нагороди у понад 26 тисяч доларів. Таку суму, за інформацією СБУ, суддя вимагав від місцевого бізнесмена за вирішення земельного питання. З 14 листопада 2017 року чоловіка кілька разів відсторонювали від роботи на певні періоди. На цей час кримінальне провадження стосовно судді перебуває на стадії судового провадження. Справа призначена до судового розгляду на 6 листопада цього року. Коментарі самого Олександра Коваленка та його захисника нам отримати не вдалося. Проте ми залишаємо за ними право на коментар в ефірі нашого телеканалу. Прес-секретарка господарського суду Марина Фільченко сказала, що в суді від коментарів відмовляються, поки не отримують офіційного листа від Верховної ради правосуддя.